У Хмельницькому відкрили новий дитячий центр під назвою «Простір дружній до дитини». Я хочу намалювати таке, і тут сердечки. До центру прийшов з двома дітьми, каже відвідувач дитячого центру Віталій Власюк. Дуже приємний центр для дітей. Бачимо дуже багато розвиваючих і таких, іменно, що є дітям чим займатися. Є як провести час, є дуже корисних розвиваючих ігор. Я думаю, що дітям буде тут цікаво. Сьогодні мають прийти аніматори, сюди, щоб порозвиватися і повеселитися. Розмальовує картонний будиночок, розповідає відвідувачка дитячого центру 10-річна Соломія. Зараз я займаюся, малюю, а потім, не знаю, я тільки що прийшла. Багато дітей психологічно навантажені, каже психологиня дитячого центру Іванна Гочак. Будуть проводитися як групові заняття з дітками, так і індивідуальні консультації за запитом батьків. Також буде включено арт-терапія. Також планується проводити тренінги та семінари для батьків. Спостерігається психологічне таке навантаження на діток, відчувається це тривожністю, страхом, безсонням. І також з такими дітками ми будемо працювати. У дитячому центрі працюватиме кваліфікований колектив, каже координаторка центру «Простір дружній до дитини» Ольга Витак. У нас створений дитячий простір, в який запрошуються дітки як внутрішньопереміщених осіб, так і місцевих діток. У нас будуть працювати кваліфіковані спеціалісти, аніматори, психологи, соціальні педагоги. На базі нашого простору дружнього до дитини є інтерактивна підлога, на якій є до 90 занять і розважальні, і навчальні, та пізнавальні. Також є куточок психолога, де є піщана терапія, арт-терапія. За словами Ольги Витак, заняття в центрі проходитимуть 10 разів на тиждень. Ми запрошуємо діток від 3 до 12 років. Заняття будуть проходити з понеділка по п'ятницю, двічі в день по півтори години. Групу ми будемо формувати відносно того, скільки кількості дітей, яка до нас буде звертатися. Приміщення на 1000 квадратних метрів безкоштовно передають в оренду дитячому центру, говорить директор однієї з ІТ-компаній Сергій Редько. У нас виникла така, скажімо, ініціатива, щоб надати це приміщення в якості такого нашої гуманітарної допомоги, щоб діти переселенців і діти місцеві могли розвиватись і про них було піклування. Біля 1000 квадратних метрів. Усі відвідини центру безкоштовні, каже Ольга Витак. Михайло Жила, Юрій Чорний. Новини на Суспільному. Хмельницький.